Друзі, вітаю на магії рослин. Якщо маєте газон, то це відео буде для вас корисним. Зелений килим на ділянці – це супер, але і догляду потребує немало. Косимо, мульчуємо, підживлюємо, поливаємо. Хтось на газоні бігає, грається, відпочиває, а хтось працює. Осінь – це чудова пора відновити газон, якщо є проблеми. І цим сьогодні і займаюся. Покажу вам алгоритм своїх дій. Йдемо на діляночку, де потрібна газону допомога. А зростає він більше 13 років. Раніше я проводила заходи по реанімації зеленого килима, але спека цього літа вплинула на якість трави. У вересні якраз сприятливі погодні умови, щоб підсіяти травосуміш, та є час, щоб зміцнити газон до морозів. Я траву вже скосила на висоту 4 см. Наступний крок – це скарифікація, аерація. У нас є агрегат 2 в одному, в якому змінюється вал. Це для прибирання поверхні від трави і моху, а це для розпушення ґрунту. Тобто, я вичесую суху траву та проколюю ґрунт, щоб більше потрапило кисню до коріння трави. А якщо немає апарату, то можна вичесати траву граблями, а проколоти ґрунт вилами. Дивіться, скільки трави, і це ще не фінал. А граблі я теж застосовую біля бордюрної стрічки, бо скарифікатор-аератор її пошкодить. І у мене не виходить так якісно, як би це зробив апарат, і це мінус. Якщо ви хочете полегшити собі догляд за газоном, робіть його прямокутним чи квадратним і без пластикових бордюрів. Після цих процедур газон страшненький, але це тимчасово. Потрібно набратися терпіння. Суха трава у мене йде на мульчування різних діляночок в саду. Це можуть бути і ягідні чагарники, і декоративні рослини. Тобто все, що можна, там, де є гола земля, я мульчую цією травою. Наступний крок – посів. Але у нас земля суха, тому поливаю. Насіння у мене від авторського газону. Компанія, яка і травосумішами займається, і добривами, і взагалі може вас проконсультувати стосовно догляду, підкажуть вам, яку краще травосуміш обрати. І мені подобається, що в них можна ще й підібрати добрива. І коли ви купуєте насіння, вам запропоную добрива, яке саме в цей час буде доречним. Ось у мене добрива газон осінь. Це я вже зроблю підживочку, коли підсію і позагріваю ґрунтосумішю. Травосуміш має назву «Спорт Міні». Я застосовую її декілька років поспіль. Підсіваю наш газон і великий, і маленький. Краще завжди купувати з запасом, щоб вам вистачило на підсів. І трава по якості не буде відрізнятися, тому що склад травосуміші різний. Саме це буде газон, який витримає і дітей, і собак, підійде не тільки для краси, але й для ігор. Термін придатності травосуміші – 3 роки. Можна застосовувати сіялки, можна руками сіяти. Там, де лисі місця, більше насіння йде. А вже зверху обов'язково потрібно присипати дренованою ґрунтосумішю або піском і шар мінімум 2 см. Якщо використовуєте пісок чи піщану ґрунтосуміш, то це плюс, бо з часом завжди ущільнюється ґрунт під газоном, а таким чином ми його розпушуємо і не буде з'являтися мох там, де зроблена якісна аерація і застосовували пісок. Ось так я зробила, ґрунтосумішу присипала. Наступний крок – добрива. Формула осіння, тобто фосфору та калію більше. Розсипаю рівномірно, можна за допомогою сіялок, можна руками, це як кому зручно.
І ось такий результат. Полив – це останній етап. Все. І через 3 тижні вже повинна бути ось така травичка. Перший покос буде, коли трава приблизно 7 сантиметрів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!